У мене якраз є декілька запитань. Перше запитання буде взагалі, як з'явилася ідея до цього фільму. Тобто, хто був ініціатором, як зародилася ідея, хто підтримав, ну, таким чином. Друге запитання, можна трошки більше про героїв цих картини, тобто, про людину, в якої дуже гарний піч і дуже гарний паркан, про, не знаю, про фотографа, про людину, яка, ну, дуже хороша людина, але з Приватбанком щось не вийшло. Можете розказати чуть більше про них? Дякую. Ну, ви хочете, щоб я весь фільм переказав ще раз? Ну. Мені, знаєте, мені дуже прийдеться довго це все, напевно, переповідати, але якщо до першого питання вернутися, як виникла ідея, ну, ну, виникла так досить прозаїчно, як і, не знаю, як в інших режисерів, які вирішують знімати документальний фільм. Насправді, в Зарницю я потрапив завдяки своєму другові Павлові Осадчукові, який може десь тут сидить сьогодні, не знаю, чи він встиг прийти, а от Павло. От, і це десь було у 2011 році, я там фотографував, в мене це всі ці масштабне, оце таке магічне тіло, оця стадіонність Зарниці і те, як люди відпочивають там між в перервах між тим, як вони йдуть, мене це все сильно захоплювало, але я тоді ще не визрів до того, щоб знімати фільм, та якби не було такого ще бажання. А пізніше вже ми прийшли з Іремою Молощуком, співавтором цього фільму, моїм другом. Якби я його туди привів, ми взяли з собою камери і, по суті, якби за свій рахунок самі спродюсували такий якби фільм-заявку, яку потім подали на Держкіно. Ми досить легко відпічились, отримали фінансування і поїхали знімати фільм. Це якби можна говорити так. А з іншої сторони, ну, такий фільм, як «Зарваниця», я сам з Коломиї, тобто, і якби з дитини, мій дідо, він був хоровим капельмейстером в Греко-католицькій церкві, кожну неділю ходив до церкви, тобто, якби, як на роботу. І для мене цей фільм починався ще тоді, да, з якихось спостережень за тим, там, що знаходиться за вівтарем, так, в який ніколи не можна потрапити. Так, але якщо ти туди потрапляєш, то ти бачиш, що там за вівтарем, виявляється, є теж якісь такі буденні речі, я не знаю, як там резинові шльопки священника, які він ховає десь туди далі, і ти на них центруєшся. Тобто ці всі речі ти потрошки відкриваєш цю третю стіну і розумієш, що насправді вівтар це теж тут, і це теж зробили люди, але зробили для чогось, для того, щоб отримати якесь, можливо, знання чи відчуття чогось вищого. От, ти так потрохи деконструюєш, якби, і ну, от, ти якби не те, щоб менше віриш, чи там, ти навпаки ще більше цікавишся якраз оцим винайденням чуда, от, як люди його винаходять, причому дорослі люди з таким досить травматичним якби, досвідом там в житті. Та? Після цього вже вірити не хочеться ні в чого, вони все одно якось от, збираються біля цієї церкви, так, як біля Зарваниці. І ну, от, це все привело до того, що рано чи пізно наш якби, дебютний фільм був про Галичину, про Зарваницю та про цю церкву і про спільність, яку люди знаходять в церкві. Ну, тут можна ще багато говорити, але якогось такого моменту, типу, от що я зрозумів, що фільм я буду знімати, прямо, ти знаєш, якийсь там один день його не було. Воно поступово все. Ще трохи про героїв, розкажи, про яких питалися. О, про героїв. Ну, там, дивіться, ми вирішили, що ми довго думали, як нам робити цей фільм, тому що ми їхали декілька разів перед тим, як отримати ще фінансування. Ми розуміли, що нас дуже сильно вабить от ця колективний герой, колективне обличчя, і нічого з цим ми не могли поробити. Ну, ми не могли сконцентруватися прямо на комусь одному, але для того, щоб зняти фільм, потрібно якась провести якусь драматургію, так, скласти хоча б умовно таку трихактну систему, так. І ми зупинилися от на декількох людях. Ну, нібито можна говорити, що такий протагоніст цього фільму – це і фотограф, так. Цей фотограф Єрема Проців, він, по суті, це людина, досить відомий фотограф Коломиї і мій перший вчитель фотографії, коли я ще був в школі, до того, як взагалі займатися зображенням, я потрапив до нього на приватні уроки. От, і, по суті, він якби, мені, починаючи з камери обскури і з дагеротипів, розказав, що таке фотографія, і так згодом я потрапив в Карпенка Каро, почав вивчати кінематограф і так далі. Тому цей фільм якби про нього і присвячується йому, так? А він дуже цікава людина.
Тому що він от якраз з того покоління, яке займалося фотографією ще в той час, коли це все робилось на плівці, а потім в один момент це така ціла плеяда в Україні таких фотографів, які дорвалися до фотошопу. Вони дорвалися до цього світу фотошопу, і вони так ним заволоділи, що вони там, де треба, і там, де не треба, вони хочуть щось змінювати. Тобто, насправді, я ще тоді в школі думав, ну, не факт, що треба тут піднімати це дерево, але він його піднімав. Не факт, що тут потрібна ця хмара, а він ставив цю хмару там. І оце враження про цього Ярему, воно так сильно якби, якось залишилось, що він опинився в цьому фільмі, причому не зразу. Ми їхали, знімали спочатку просто маси людей, ми знімали, як вони заходять, виходять, кропляться водою. Ми в цьому хотіли знайти якийсь код. А потім зрозуміли, що все-таки цього замало, потрібно десь зайти далі. Ірему Проціва ми зустріли ненароком, коли знімали вже перший заїзд, вже за підтримки Держкіно. Він йшов вечором в Зарваниці, ми серед дороги зустріли, коли прямо знімали якусь там сцену пробну, ми щось там пробували. Він раптом вигулькує так от знізвідки, і отак ми почали його знімати. От, потім інші герої, ну там журналіст, це теж людина з Коломиї, його ж, на жаль, немає, він недавно помер. Його мама старша, одна з, по-моєму, таких найстаріших людей Коломийщини, теж, здається, її недавно не стало. Там, в принципі, якби з ним все ясно, все видно, що він такий персонаж, який дуже добре розробляє цю суб'єктність галичан. Він дуже добре знає, що потрібно для того, щоб, скажімо так, заповнити всі ці пікселі, гепи, які заважають Галичині, Україні стати державою. Так? Він якби якраз продукт цього 19 століття, він хоче наздогнати, і він робить це своїми способами. Так? Ремо працює фотограф своїми засобами. І чоловік, якого ми дали в монтаж, багато хто не розуміє, чому ми його туди дали, який говорить про пічку. Ми подумали, що ми не можемо його не дати туди, тому що там насправді ще більше матеріалу було про цю пічку, і він так це щиро розказував. Там ці всі лезвія, які проходять, він це 100 разів. Там його дуже-дуже багато, там ще є історія, яка я завжди розказую, не війшла в монтаж, про те, як він нас витягує на вулицю і каже нам, от бачите, от хати в мене в сусідів, бачите, там ворони сидять, а подивіться на мою хату. Ми дивимося, там ворон немає. Каже, о, знаєте, в чому секрет? Тому що я переплатив і зробив такі загострені штучки з бляхи, і тепер ворони не сідають, а вони всіх сидять. І там такі історії були, тому ми це було б дуже довго. Ми зробили виставку ще перед тим, як вийшов фільм. Ми зробили з Ремою виставку разом з музеєм Гончара, і там ці сцени були, на жаль, якби їх тільки я їх перекажу зараз. От. Я думаю, так, вже заговорився, треба далі. До наступне, іду. Користуючись нагодою, хочу також висловити свою подяку за цей прекрасний емоційний моментами кумедний фільм. І от мене зацікавила така штука, наскільки більше у вас є оцього відснятого матеріалу, ніж той, що ми побачили зараз. І ще одне питання, чи можна десь ознайомитися з тими світлинами безпосередньо цієї подорожі пана Яреми, фотографа? Дякую. Дякую. З світлинами можна ознайомитися в нього в Facebook-аккаунті. Там їх дуже багато різних світлин. Він навіть робив фотофільм про Зарваницю. Він вже фотографує багато років. Це проблема документального кіно. Його можна знімати весь час і чекати, коли там якби щось станеться таке, що ти зрозумів, що цей фільм потрібно закінчити. Так і в нас, в принципі, була така досить звична система вже. От я ж кажу, була виставка, і поки що я не бачу якогось сенсу використовувати цей матеріал ще десь, але єдине, що я думаю, його можна просто весь цей матеріал, який не увійшов, який увійшов у фільм, всі ці футажі, зібрати на один харддрайв і відправити в архів Пшеничного. Фотокінофонд, і я думаю, через років 200-300 точно це буде всі використовувати, це буде такий живий матеріал. Хіба так. А може з часом це якось абсорбується і може ще щось з цим зробимо. Дякую. Іду до вас. Біжу до вас. Я помітила одну річ в цьому фільмі. Мені цікаво, чи ви її закладали, чи ні.
Там є представлена так звана офіційна церква, помпезна, з єпископами, з хоруглами, з дзвонами, зі всім. І є представлена та якби справжня церква. Маю на увазі цього хлопчика Максима, малого, який збирається 7 днів йти, і Павла Рибарука, який його проводить, і потім його несе на спині. І останні кадри, як цей Максимко стоїть на камені і розхитується. Це дуже сильний кадр, тобто він бере в цьому всьому участь, але він є та якби Петро Скеля в той момент. Він є для мене справжньою церквою. Чи ви щось таке там задумували? Наприклад, автентичність цієї Параски, яка співає на горі, і потім цей жахливий піч, який супроводжує інші кадри фільму. Дякую. Дякую. Я думаю, що перша ремарка — це швидше було не питання, а вже ствердження. І дуже цікаво, ви якби згадали про Петра Скелю і про цю таке лавірування на грані, на хребті, не знаю, якоїсь такої над прірвою. Ну, можна так про це думати. Я думаю, що десь підсвідомо ми, як автори, тому і дали цей кадр і зняли його. Взагалі там багато підсвідомого. І друге питання, вибачте, не нагадаєте. Офіційна і неофіційна частина. Ага, офіційна і офіційна. Ну, це взагалі, власне, фільм про це. Про, я би сказав, от багато взагалі глядачів, якби, ну не те, щоб багато, але були такі якби ремарки про те, що для чого так багато не зарваниці, якщо фільм називається «Зарваницею», так? І, ну, власне, це про передчуття свята, про те, як, що його потрібно робити, і це є праця. Це не так просто, і особливо не просто, коли, якби, бекграунд цих людей, які його роблять, він, це бекграунд, ну, великої держави, імперії, до якої ми належали, і яка була абсолютно, ну, не те, щоб секуляризована, вона була, якби, це таке тисячолітнє царство, яке було, яке вийшло з історії не тільки християнства, а взагалі, якби, світу, Європи, як такої, і тепер ці люди повернулися, і їм треба по якихось таких уламках, спогадах знову відбудовувати цю церкву Христову, так, але вже, якби, інший час. Мені здається, що в цьому взагалі є трагедія, така, типу, класична грецька трагедія Галичини в першу чергу, в тому, що в неї все якось невчасно. Вроді би, як галичани влилися так в ізми, в націоналізми і в 19 столітті, які були популярні в Європі. Ми теж якби долились до цих течій, але якось так склалося, що ми потрапили в інше царство. І тепер вернулися, але якби ця Європа вже інша, на яку ми рівняємось. І оця невчасність, це є, мені здається, якась така трагедія, от, типу, трагедія тих людей, які зараз роблять зарваницю, і які якби якось намагаються, не знаю, наздогнати час, ну це ж неможливо. Ще є? Потім до вас. Теж дуже хочу подякувати за фільм. Є кілька моментів, які мені склались на якусь нитку одну. Це тема образу, особливо початок і кінець. Ці ікони, які анімовані як в фотошопі, це коли ти виділяєш всі частинки. І теж у фільмі, навіть те, що ви кажете, що протагоніст — фотограф, і те, як він фотошопить всі ці образи. Тобто конструкція і деконструкція образу. І також, коли герої дивились на цю скелю і бачили там кожен своє, я собі навіть потім уявила, було б смішно, якби фотограф сфотографував і намалював той кінець черепа, якого бракує. Чи вас, ну, чи ви закладали якось від початку, власне, не знаю, що це, обмислити цю тему в цьому фільмі, чи воно якось в процесі, і чи воно є якесь завершення, тобто чи ви стверджуєте щось, чи задаєте питання лише таким чином? Дякую. Дякую за питання. Та, ну, важко сказати, що таким фільмом можна щось ствердити, так? І міг би продовжитись, якщо б не домалювали цю блискавку і, якби, і не дали нам знання про те, що, виявляється,
можна домалювати блискавку, і якби вона. І не факт, що це гірше, ніж реальна блискавка. Ну, тобто, головне, як ми на це дивимося, як ми це якби генеруємо, так. Ну, цей фільм знімався, ну, це таке, якби, живе спостереження. У нас не було, насправді, якогось сценарію, був синопсис, так би, та, синопсис, який люди виходять з одної точки, йдуть в іншу, приходять до зерониці, так, і там має щось статися. От, або не статися. І, власне, тому все, що ви бачили, це, якби, ну, в принципі, не постановочні сцени, це такі якби, точки, які ми виділили перед тим, як починати знімати фільм. Ми пішли на ресерч і це все зафіксували, зрозуміли, де люди будуть найбільше проявляти свій інтерес. Ну, такі як Скері, наприклад, це така дуже прозаїчна сцена, яку ми вже до того знімали і потім ще раз знімали, щоб вона вже нарешті потрапила в фільм, тому що ми то робили ще там, на інші камери. І якби навіть другий раз ми вже типу не дивувалися, трохи було важко це знімати, тому що якби перше враження воно лишилось десь там на якійсь іншій матриці. От. Ну. Десь так, не знаю. Ну, мені здається, що ви запитали і відповіли. Ну, мені так здається. Дякую. Коли знімали фільм? Зараз запитається. Ой, вибачте. Я рівно ж хочу дуже вам подякувати. Бо фільм є дуже образний, дуже кольоровий, хоч і не завжди кольоровий. Він показує цілу палітру людей, які йдуть до духа, до зерваниці, до Бога. І все починається з малесенької парафії. Можна сказати, що кожна парафія – це є маленька зерваниця. І ще дуже цікава паралель також, що це все відбувається на Гуцульщині, в Криворівні. І вся дорога від Криворівні аж до Зарваниці, тобто Гуцулів до Поділля. Я хотіла вас запитати, ви ввели образ філософа з Києва. Чому ви не використали образ філософа Гуцула, який інтерпретує власне ту зерваницю більш щоб було автентично для Гуцульщини, для Гуцулів, бо Криворівня то є щось таке, знаєте, серце Гуцульщини. Чому ви вибрали власне людину з Київщини? Дякую. Дякую за запитання. Вибрали пана Сніжка, тому що ми його насправді не вибрали, ми всіх зустрічали на дорозі, але ми вибрали його, тому що він має якраз досвід людини, от він там говорить, що він військовий. Насправді він дійсно був військовим, з серйозним званням, він пропрацював в ботанічному саді імені Гришка в Києві щось там 20 років, подорожував на цьому лютокол Вернадський по всьому світу. Тобто це людина, яка в радянський час, вона типу таку має дуже багаторанну кар'єру. І ну, це людина, яка зв'язана з наукою, яка писала дуже багато наукових статей, монографій, він там каже, що їх там 20 всього, чи 40. От. Але з приходом незалежності, в ньому відкривається оця езотерика. Він стає оцим ну, буддистом, який починає помічати кожну комашку, так? Я б сказав, не буддистом, а езотериком. І от нам цікавий був якраз цей езотерик, як він ставиться до паломництва і якби його бачення. А він все хоче пояснити, тому що йому вже з тим знанням, з яким він прийшов, він вже хоче все пояснювати. І ну от, власне, ми хотіли якраз тому бачити тут таку людину, якій цікава релігія, цікава віра, чудо, але яка в той же час по-своєму бореться сама з собою, так? Ну, там, де він біля скелі пояснює місцевому чоловіку про те, по суті, для чого він це робить? Він пояснює йому раптом біля місця, яке може бути святим, але воно насправді ще не санкціоновано церквою, ну, це ці скелі.
І священники, до речі, дуже так обережно ходять біля цього місця. Ну, тобто вони не можуть підійти його освятити, тому що ну, це поки що такі чисті фантазії людей, але вони знають, що з часом ці фантазії можуть якби, бути зафіксовані церквою, і це вже буде святе місце, тому всі дуже там такі обережні, приглядаються до цього. От, і для чого Сніжко, власне, цей професор, розказує цьому чоловікові, і як він якби деконструює цей міф. Ну, для чого він це робить? Тобто я думаю, що це не для того, щоб цей чоловік менше вірив, так? Він навпаки думає, що він таким чином передасть йому своє знання, як він прийшов до цього, як це все працює, і він цим всім захопиться, цим механізмом міфу, і разом з ним вірує. Але цього чоловіка, ну, там своє уявлення, і він якби слухає, і не слухає, робить вигляд, що він слухає. Ну, але це не був вибір. Тобто це не був вибір, я розумію ремарку стосовно Гуцула, філософа, але ну, це потрібно робити кастинг, а ми хотіли, щоб воно все було так от на ходу, щоб воно самостійно виринало. Можливо, це легше було б зробити в ігровому фільмі. Не знаю. Ви питалися? Так. Коли ви знімали фільм? В цьому році, минулому? Ні, ми знімали його в 17-му році і знімали в 18-му. Тобто фільм змонтований з двох заїздів, але з останнього заїзду 18-го року десь відсотків 70 фільму змонтовано. Ну, власне. Тому що ми бачили в цьому році Павла, він зовсім змінився. Змінився, так. Я теж бачив. Мускула ходить зараз по перевірці. Так, змінились. Та там всі змінились. Бо вже є люди, яких і немає. Я хотіла сказати, що цей фільм на мене справив величезне враження. І враження в такому дусі, що тут просто показано, як люди створюють Бога. Люди громадою створюють Бога свого. Тому що Бог свій – це є єднання. Єднання. І от оця віра, з якою вони йдуть, шлях, оце єднання величезної Криворіння Велике Село. Але ми знаємо, що люди, коли живуть своїм життям, вони ніби разом, але вони ніби роз'єднані. А тут спільна мета, спільний шлях їх з'єднав дійсно в єдину сім'ю. І оце єднання – це дорогого кошту. І це єднання перевершує офіційну церкву, не знаю скільки разів, мільйони разів. От таке. І ви показали це єднання, мені дуже це сподобалося. Дякую. Це дуже цікава замітка про офіційне і неофіційне, це насправді наше. Я хотіла вам дуже-дуже подякувати за цей фільм. Мені здається, що це якийсь такий прорив в українському кінематографії. Щось таке нове, несамовите з'явилося, воно мені нагадало майстерню художника, в якій маса ескізів, маса фрагментів, якісь задуми, все це разом злилося в одну таку велику. Мені просто зараз перше відчуття, що захотілося ще раз то побачити. І тоді посмакувати окремі елементи, окремі якісь такі дуже гарні фрагменти, якісь такі, що їх би вистачило на три фільми, щонайменше. Мені це, ну, якщо ходити критично, сторона, що він є дещо переладований, я б його стиснула, і деякі такі речі, може, навіть не знаю які, бо всі є дуже цікаві. І ті вогники в палатках, і та солідарність, яку попередньо пані сказала, це дуже гарна думка. Бо, власне, отець Іван тим є характерний в Криворівні, що він умів громаду зробити одною родиною. І то є, власне, той, я би сказала, та ідея нації, яка бракує Україні, щоб вона стала раптом такою одною громадою, яка отак іде. Це дуже гарні такі сильні кадри, як вони йдуть в різну погоду, в град, в дощ. Все, і відпочивають також моменти всякі дуже різні. Так що я вам дуже гратулюю за цей момент. Мені приємно, що ви з Коломиї, там моя бабця вчилася. І Коломия взагалі чудесне містечко, хто ще не був, їдьте, то така Європа прекрасна. І там народжуються такі таланти, як ви, то гратулюю. Вам дуже дякую. Я обіцяв Роману скандали, так не серйозно. Хтось був тут, так? Я так
розумію, що в мене трошки інший контекст, бо я не знаю нічого про Криворівню, нічого про Коломию, хоч в мене там десь має бути цьоця. Але і тому в мене склалося трошки інше враження. Я не побачила єдності, незважаючи на те, що два попередніх глядачі її побачили. В мене взагалі склалося враження, що ви заклали там, ну, не конфлікт, але певну драму в тому сенсі, що в нас немає міжпоколіннєвого спілкування. У нас є молодь, яка не піде до сповіді, бо все одно ще нині буду грішити. У нас є, і разом з тим, є люди старшого покоління, які йдуть в тій колоні, вони йдуть, вони мають якусь іншу свою місію, але от міжпоколіннєвого спілкування я його не побачила. І моє питання є таке, чи його справді нема? Ви декілька разів ходили в прощу, може, бачили спостереження, або ви зумисне це закладали. Дякую. Ви знаєте, з Іреною Мельничуком ми ще працюємо з рухомим зображенням, з відео і в, скажімо так, музейних просторах. І часто ми торкаємось теми молоді і спорту. От, молодь і спорт. Це так іронічно називаю, тому що от в цій назві Міністерство молоді і спорту я бачу якусь таку надмірну відповідальність, яку покладають старші на молодь України. Та? Є якась така відповідальність, яку навіть важко описати, вона якась така насторожлива. Так? Вона вже наперед говорить про те, що ти маєш не помилитися, так? От ти маєш не допустити цю помилку. Мені здається, що це спадок радянської епохи, в якій були, ясне діло, свої мінуси, в дечому були там і плюси, люди якось зживалися з цим, жили, щось винаходили. Але так чи інакше, мені здається, оце віра в майбутнє, оце така спекуляція на майбутньому і на минулому. Водночас от проглядається в цьому порівнянні якби молодих і старих. Ці молоді стануть теж старшими. І хтось отримує якусь травму і вже ніколи ні в що не повірить. Хтось отримує таку саму травму, але якраз знайде сили в собі, щоб повірити. І мені здається, що просто потрібно бути готовим до того, що... Та й це, мабуть, трохи і прекрасно навіть, що от якраз в християнстві і греко-католицькій церкві, ну, може, це теж суб'єктивно. Так, є оце таке дуже широке розуміння. От, хтось казав, що от сила... християнство в тому, що воно може насміхатися з себе самого. Тобто, і мені здається, що в цьому якраз є перевага от, цього ком'юніті Зарваниці. Так? Що я ніколи не бачив, скільки я ходив, щоб була якась така зворотня критика, якісь були таке вороже взаємопроникнення молодих і старих. Мені здається, що молодих важко зрозуміти. Ну, я просто, мені важко їх порівнювати. Мені здається, що просто потрібно, не знаю, згадати. Це така тема прозвічна, треба згадати себе молодим і зрозуміти ці всі речі. Хоча, фільм це примітивна дуже форма. Вона, там монтаж, ти трошки десь відрізав швидше, пізніше, і воно складається зразу враження. І у вас враження склалося справді правильне. Не ви одна про це помічали, що якби є якийсь ніби холод, так? Ця молодь, вона там щось собі... тусуються, а старші моляться. Ну, насправді, ну, десь так і є, але якби, в них там теж є місце своє, і їм відведено місце. В цьому сила, типу, в цьому сила, якби, сучасної, контемпорі греко-католицької церкви. От. Вони відводять місце всім, і мені завжди приємно, коли настає цей момент блискавки, і коли всі розуміють, тут ж теж можна докопатись, можна сказати, а так виявляється, чудо не існує. Ви хотіли показати, що навіть блискавка зроблена цим фотографом, то він все контролює, він якби, він творець уже, так? Ну, можна і так говорити, можна розкритикувати це, але з іншої сторони всі якось так це сприймають, як якусь таку певну грубу, розуміють, що насправді, типу, то справжнє чудо, воно, типу, так далеко, воно там десь глибоко в нас самих, і це якась оця, от, можна говорити про спільну молитву, досвід спільної молитви. Насправді це основна мета таких походів, як там Зарваниця, Люрд. Але це вже інтимне. І у мене теж є свій досвід цієї молитви. Але зараз про нього говорити, це буде вже езотерика в стилі Сніжка. Я буду зараз навалювати всім.
Дякую. Добре. Мене насправді дуже зачепив оцей момент, коли ці люди стояли перед скелею і кожен намагався побачити там Марію, Онуфрія, та, Йосипа. Він мене зачепив так, що він мене роздратував, та, бо я подумала, ох, як можна так примітивно підходити. А потім якось якби в процесі я над цим думала і подумала, що в принципі це дуже цікаво, що люди намагаються, все-таки вони вдивляються і вони от хочуть побачити, та, десь є оце бажання, навіть якщо воно ось так, але є в них бажання того Бога знайти, вони його десь так шукають, так? Це як дивитись на хмари. І та, і мені цікаво дуже, от як вам було, коли ви знімали фільм, тобто в мене навіть протягом фільму така якась переміна сталася в думках. Мені цікаво, як фільм вплинув на вас, чи мали ви якісь роздратування та в процесі зйомок, які, якщо можете поділитися, чи була якась ваша внутрішня зміна, чи як це, не знаю, вплинув він на вашу віру чи ні? Я не можу сказати, що зарваниця як явище вплинуло на віру. Швидше вплинуло на розуміння, от хтось згадував вже в залі про те, що воно як зарваниця як явище, це все розбудова, ці всі сувеніри, там все це, що як відбувається, воно мені дало якісь знання і розуміння про те, що відбувається в країні, куди вона вернулася, що вона хоче знайти. Ну, тобто, там про зарваницю можна віддільно почитати лекцію і там говорити про це всі якби стадіонність зарваниць і взагалі, типу, якби християнство як такого, та, це видовище, скупчення. Ну, тобто, взагалі натовп можна критикувати, можна говорити, що це натовп, а можна говорити, що це магічне тіло. От, я от кожен раз по-різному кажу. Один раз я кажу натовп, але я не вкладаю цьому якоїсь такої особливої критики, але краще, мабуть, говорити, що це колективність, що це якесь таке. Щось дуже магічне відбувається, тому що от, це як на футболі. Я думаю, що це можна порівняти з футболом, і коли ми приходимо на стадіон, то є відчуття завжди там двох груп, які між собою там ворогують, за одну команду болівають, за іншу. Є можливість виникнення якихось якби сутичок, так? Але з іншої сторони є потужне єднання. Так? Чогось ми всі хочемо збиратися, ми хочемо в один голос кричати, в один голос молитися. Це можна порівнювати. Просто на стадіоні це один досвід, на площі в Зарваниці це інший досвід. Я вже згадував, що один з архітекторів якогось там Зарваницького, ну там комплексів, це якби великий комплекс, він ділиться на різні там площі, дзвіниця, важко все так пояснити. Один з архітекторів магістральних, він за совєтських часів він будував стадіони. І в Тернополі, по-моєму, стадіон збудував і, здається, розробив площу, ну, якщо я не помиляюсь. Тобто є такий зв'язок. Тобто, от, і чи щось дратувало? Ну, дратувало таке чисто людський фактор. Наглість людей, там, сміття, наприклад, які люди залишають, так? Оці всі речі, на які люди до сих пір не звертають. Ну, але це вже таке, якби, можна багато говорити. От, а на скелях... Ну, тут варто згадати просто слова Лосєва, такий філософ був, який говорив про те, що в чудо неможливо вірити, його можна тільки побачити. От, вони бачать його. Ну, тобто, в нього неможливо, якби, як вірити. Треба його бачити відразу. Ну, вони його й бачать. Тому й кажуть, от, я бачу, а я не бачу. А ви щось бачили? Мене нас 100 раз питали, чи ви щось бачите. Спочатку я казав, що бачу, а потім подумав, чому я буду брехати. І ми казали, та ні, щось не дуже. Треба там, ну. Все, дуже тобі тоді дякуємо. У нас, на жаль, вже забракнув час, але можна ще з Романом поспілкуватись буде в фойє. Зараз просто буде наступний сеанс. Давайте ще раз йому подякуємо. Він спеціально приїхав до нас. І саме головне, з 15-го числа починається прокат. З четверга цей фільм буде в Планеті Кіно. Якщо хочете написати в соцмережах, обов'язково напишіть. Дякую. Все, дякуємо вам. Дякую.